Капітан річкового флоту Анатолій Баранський за штурвалом 45 років, з яких 6 останніх керує прогулянковим катером. Шкіпер розповідає, у нього та його колег є чимало питань до власників малих суден. Тяжелий це куст. Очень тяжко справлятися з цими судновласниками. Він должен бути ні на підпитку. В нього треба перевірити документи пасажирів, маршрут його. Власники ж малих човнів не завжди працюють за цими правилами. Дуже-дуже часто. Виходять на воду без відповідних документів, ні на зареєстрованих, на тих, що не пройшли техогляд, з порушенням пасажиром місткості. Тобто, якщо човен розчитаний на 2-3 чоловіки, то там можна спостерігати і 5, і 6, що може привести до трагедії на воді. Зважаючи, що місцину облюбували туристи, така ситуація повинна бути підконтрольна. Стоянка для суден має декілька пірсів та рятувальні плавзасоби. Незабаром призначать відповідального за безпечність судноплавства на даній ділянці. При випуску перевіряються документи, стан технічний і після цього виходять. Тобто, якщо це йде моторний човен, в нього повинен бути судновий білет, техогляд і у власника, той, хто знаходиться за кермом, відповідне посвідчення судноводія маломірного судна. Проте про системну безпеку на річці можна буде говорити тоді, коли подібні стоянки будуть облаштовані вздовж усього Дністра. Кирило Фільчаков, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.